Світ подивований та вражений, і не в найкращому сенсі цих слів, дебатами, які пройшли між Трампом і Байденом на пост президента Сполучених Штатів Америки. А в Російській Федерації мало чи не вперше самі визнають атаку українських дронів і те, що последствия на землі є. Чому ми всі так вражені і чим? Будемо аналізувати просто зараз, і робитиму це я не одна. Сьогодні зі мною Борис Тізенгаузен, політтехнолог, і, ба більше, ще й Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. І всі ми втрьох будемо зараз розмірковувати над темами, які я озвучила вище. Панове, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Значить, немає іншої новини, направду, ні в соцмережах, ні на новинних сайтах, ні на наших, ні на всесвітніх, ніж обговорення жваве, хоча не такими жвавими були самі дебати, які ми побачили в ніч по нашому часу між президентом чинним США Джо Байденом і президентом екс, який хоче стати next Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну, виглядало це, звісно, як Нью-Йорк Таймс написало, ну, таким, якби, неподобним видовищем, да, незрозумілим. І багато питань було і щодо впевненості кандидатів, і щодо того, що плуталися вони чи то з точки зору незнання, чи то з точки зору вже вікових особливостей в даних і показах, які вони говорили. Звісно, одним із тем, які були найбільш збурювали, це було питання абортів, питання російсько-української війни, питання конфлікту війни в секторі Гази і не тільки. Ну, Байден традиційно спромігся тут відповідати і назвав Путіна воєнним злочинцем. Трамп сказав, що умови, які Путін на миру пропонує, неприпустимі. Давайте Байдена послухаємо коротко і будемо коментувати. Правда в тому, що Путін кримінальний злочинець, він вбив тисячі людей, і він чітко заявив, що хоче відновлення хоча б частини Радянської імперії. Він хоче всю Україну, а не її частину. Думаєте, він зупиниться? А що він зробить з Польщею, Білоруссю? Що він зробить з країнами НАТО? Тож потрібно чітко розуміти, чого він хоче. До речі, всі гроші, які ми даємо Україні, ми насправді витрачаємо на виробництво зброї у нас вдома. Ми даємо зброю, а не гроші. І наші союзники по НАТО виділяють не менше допомоги, ніж це робимо ми. Тому ми сильні. Ну і після дебатів журналісти від CNN провели власне опитування. 33% відповідно до цього голосування набрав Байден, і Трамп набрав 67%. Борисе, за кого б ви не проголосували, чи взагалі би ні за кого? І що з точки зору політтехнологічної показали вам і сам формат проведення дебатів без студійної аудиторії, да, вельми такий жорстко регламентований, 2 хвилини на відповідь, 1 на опонування, і все, вимикали мікрофони. Ну і на загал, які ваші враження? Ну, вот проценты, которые вы показали, 33-67, до дебатов ставки были 45-55, то есть в пользу Трампа. Итоговые проценты — это, ну, не крах, но близко к краху. Демократы там вообще все себе волосы повыдирали уже. На связи с главными спонсорами демократическими был один из журналистов, переписывался. И там очень много разных выражений, которые я здесь в эфире произнести не могу. Ну, в общем, Байден разочаровал собственных однопартийцев, ключевых спонсоров, потому что он не просто не выглядел как-то живо, он, ну, у меня было ощущение, что сейчас ему станет нехорошо сильно. Совершенно не та речь, как в Конгрессе он выступал шикарно, в марте месяце с огоньком, а тут все как-то очень не очень. Поэтому, конечно же, сейчас задаются вопросом. Байден с гонки сняться может только по собственному желанию или если с ним что-то приключится. Судя по всему, сниматься он не собирается, но в демократической партии всерьез задумались о том, кем бы его можно было заменить. Я повторюсь, он же еще на 4 года идет. Ну, то есть, вообще, самый частый вопрос, а что, нет? Как-то, ну, почему такие возрастные кандидаты? Не думайте, что я как-то тут занимаюсь, как это, эйджизмом, да. Но это как-то, ну, люди отдыхать должны вообще-то. То есть, Байден уже сильно в солидном возрасте находится. Быть президентом США — это куча трансатлантических перелетов, нагрузка интеллектуальная, эмоциональная. В общем, дайте молодым дорогу-то. Вы что творите?
Ну ладно, я не буду лезть со своим там уставом в Соединенные Штаты. Вот. Поэтому Трамп выглядел активнее. Что касается вопросов по Украине. Меня порадовало, что и Байден, и Трамп, Трамп, по крайней мере, сказал, что условия Путина неприемлемы. Напомню, отдайте 4 области целиком, денацификация, демилитаризация, внеблоковый статус. Что он там еще просил? По-моему, все. Ну, в общем, неприемлемые условия. Но Трамп в большей степени, знаете, что мне не понравилось у Трампа? Он сказал, что Путин бы никогда не начал войну, если бы у руля Соединенных Штатов был президент, которого он уважает. То есть Трамп. Вот эта вот история все равно и уважение с Путиным, все, не нужно смотреть на Путина через призму уважает, не уважает. Байден правильно сказал, он военный преступник. Нужно смотреть на Путина через призму его преступлений, через призму выданного ордера Международного уголовного суда. Поэтому, но Трамп все равно, у него какой-то гештальт не закрыт. Он когда-то очень давно, еще будучи бизнесменом, приезжал в Москву и хотел с Путиным встретиться. И так не удостоился этой аудиенции. И я помню, как он очень комплиментарно всегда отзывался о Путине. Видно, ему импонирует такой вот властный образ. Тем более, давайте так, я думаю, что Трамп очень бы хотел иметь в руках тот инструментарий, который есть у Путина. Хочешь закрыть СМИ, как Трамп называет, фейковые СМИ, закрывай. Хочешь посадить оппонента, сажай без суда. Ну, то есть, вот Трамп все-таки еще... И вот этот странный его визит в Хельсинки тогда, когда он рванул, потом не мог объясниться, почему он с Путиным там за закрытыми дверями сидел, о чем они там курлыкали. Вот. Так что впечатление, про Украину все нормально, все правильно, но опять Трамп смотрел на вопрос через, чисто финансы. Он говорит, повторил опять фразу про 60 миллиардов и Зеленского, который умело подрезал 60 миллиардов, по мнению Трампа. И он говорит, нам бы никогда не пришлось платить 200 миллиардов, если бы я был президентом. Я. Вот так вот оно все вигляділо. Там дійсно і вже багатьох якраз аналітиків непокоїть те питання і представників західних медіа, що ось такими згадками про Путіна, про повагу зі сторони Путіна Трамп ніби показує чи то про своє бажання з ним все-таки домовлятися, чи про те, що в нього є якісь невідомі нам близькі взаємини з Путіним. Також Трамп вкотре запевнив, що якщо переможе на виборах в Штатах, то завершить російсько-українську війну ще до вступу на президентську посаду. Я зроблю так, щоб війна була вирішена між Путіним і Зеленським, заявив Трамп. Олександре, а ви чого більше вбачаєте в тезисах Трампа ризиків чи перспективи, і що почули від Байдена в контексті російсько-української війни? Мені дивно чути, як можна завершити війну ще до вступу на посаду, я не знаю як. Але в цьому Трамп, мабуть, він робить такі заяви, щоб потім думали, як це зробити, як цього досягти. Не дуже я розумію, яким чином. В принципі, республіканці вже свій план опублікували, точніше, команда Трампа опублікувала свій план. Ось то і 2 радники, які написали про те, що вони виступають за фактично статус-кво, тобто вони виступають за те, щоб досягти корейського сценарію, досягти перемир'я по лінії фронту. І, скажімо, під загрозами того, що Україна отримує ще більше зброї, ніж отримає, і якщо Росія на це не піде, то Україну будуть підтримувати в воєнному сценарії. Це є позиція на сьогоднішній день. Фактично, якщо слідувати з того, принаймні, що більш-менш таке читабельне, можна почитати, зрозуміти, які наміри у команди Трампа. У команди Байдена теж до кінця не зрозумілі наміри, тому що ми чуємо про те, що там немає статусу кво, і ми не чуємо про припинення вогню з одного боку. І може це, скажімо так, скласти враження, що вони виступають за повне відновлення територіальної цілісності і перемоги України, але не до кінця і не завжди чути інструментарій. І в цьому для нас певна є трагічність цієї ситуації і моменту. Разом з тим, ви розумієте, Байден абсолютно правий, коли він каже про те, що він прийшов молодим в політику і він найдосвідченіший політик. Якщо послухати те, що він говорить по змісту, він
Я не знаю, наскільки голів вище Трампа. Ну, бачите, Трамп намагається брати формою, артикуляцією, але цим же всіх не проймеш. Абсолютно. Паяц може подобатися дуже довго, але не всім. І це не може тривати вічно. І тому все ж таки, крім ось таких заяв, потрібно ще робити якесь змістовне наповнення. У нього змістовного наповнення дуже мало, особливо що стосується зовнішньої політики. Все змістовне наповнення зводиться до того, що от якби не Байден, а якби Трамп, не було б війни, ситуація була б значно краща і так далі. Чого раптом? Але тобто, дивіться, знову ж таки, по змісту. Хіба республіканці не підтримують? Вони підтримували виведення американських військ з Афганістану? Підтримували. Той же Трамп, він підтримував це. Форма, в якій це було здійснено, так, вона мала подекуди жалюгідний вигляд, на жаль, і дійсно відобразилась негативно на іміджі і на репутації Сполучених Штатів. Тут я погоджуюсь з Трампом. Але ж він же ж хотів того самого, що і Байден в цьому випадку. Це ж та ж сама зовнішня політика. Це я до чого веду? Я веду до того, що вони хотіли здійснювати певні кроки однакові. І, в принципі, логіка була однакова. І один і інший намагалися дійти якогось порозуміння з Путіним. Вони подібні. Трамп зустрівся в Хельсінкі, Байден зустрівся в Швейцарії. Ні один, ні інший порозуміння не дійшли. Звідки робити висновки, що якби Трамп, а не Байден, війни би не сталося? Ну, мені здається, теж. Потім, позиції, дивіться, Трампа. Логічна відсутня послідовність думок. Тому що він каже, Україна отримає багато грошей, 60 мільярдів. В той же час умови Путіна неприйнятні. Як змусити Путіна відмовитись від неприйнятних умов, якщо не давати Україні гроші і зброю? Пряме запитання, якби можна було б задати. Який є шлях? Так. Розумієте? І досить багато таких моментів. Я, до речі, при всьому моєму занепокоєнні, якого я поділяю дійсно, як і більшість оглядачів щодо стану здоров'я, можливо, і фізичного стану президента Байдена, і це помітно, давайте визнаємо відверто. Саме тому так часто про це медіа пишуть і оглядачі звертають увагу. Але чисто об'єктивно він ці дебати виграв. Незважаючи на те, що тільки 33% аудиторії CNN так вважає, а 67% так не вважає, навіть демократів. І я розумію, що в демократів може бути криза. Але він по змістовному наповненню, він вищий, ніж Трамп на голову, і це очевидно. Трамп – це містер непередбачуваність. І знаєте, містер непередбачуваність – це може бути і плюс, тому що він може дати Україні і завалити Україну зброєю. А може бути і мінус, тому що він просто схилить Україну до перемовин, на яких уже умовах взагалі не ясно, і чи взагалі він не захоче Афганістан 2.0 і покаже, що може бути кращий вихід, ніж було там у американців з Афганістану. Борисе, але водночас, говорячи про змістовність тезисів Байдена, він плутав 15 тисяч з 15 мільйонами робочих місць. Він не всі речення договорював до кінця, і Трамп навіть казав, напевно, Байден не міг зрозуміти, що він хотів завершити в кінці цього речення. Він, напевно, і сам не знає. Чи погоджуєтеся ви з Олександром і з оцінками, що все-таки Байден був змістовніший, конкретніший в своїх тезисах? Ну, я подчеркну, дай бог каждому из нас в возрасте Байдена так выглядеть, дожить для начала до этого возраста. Вот. Но заметно, действительно заметно по здоровью. Атака на состояние здоровья и вообще подсвечивание этой темы, это сейчас, наверное, одна из ключевых задач прореспубликанских штабов, потому что сейчас там огромное количество собирается видео, где Байден там с невидимыми людьми здоровается и так далее, идет не туда. Ну, в общем, давайте так, практически на каждой встрече такая ситуация случается. Что касается того, выиграл Байден и нет, они вообще в разных плоскостях существовали. То есть Трамп популист, он работает в свою аудиторию. Я за 24 часа войну закончу, то закончу это. То есть, по сути, Трамп атакует любое решение Байдена. Например, давайте приведу пример, как бы это выглядело в наших реалиях. Вот получили мы безвиз, и атака могла быть, при мне бы этот безвиз был на 3 дня раньше или там на год раньше. То есть, хорошая инициатива, она все равно для атаки используется. Есть такой прием, что там при мне не было бы войны,
при мне мы никакие деньги никуда не платили, и война бы была. На самом деле Путин задумал эту войну и осуществил ее не потому, что Трамп или Байден у власти в Соединенных Штатах, а потому что так захотел сам Путин. Он решил таким образом войти в историю, поменять правительство и уже потом создавать свой этот уютный ламповый совок 2.0 с Белоруссией, Блэкджеком и Лукашенко. Поэтому я думаю, что не из-за Трампа началась и не из-за Байдена. Это ошибка. Но мы с вами забываем, что когда мы говорим, вот когда Саша говорит, Байден был гораздо более конкретный, наполненный смыслами и так далее. Но большинство, аудитория, которая аудиовизуальный контент, клиповое мышление и поверхностные однодневные лозунги воспринимает, я сейчас не хочу никого оскорбить, так везде, это не только в Соединенных Штатах, везде вообще так. Не вникает, не проверяет информацию, доверяет инфо-цыганам различным. Вот большинство говорит, как классно, он же за один день войну бы закончил, и мы бы действительно 200 миллиардов не отдали бы Украине. Вот в чем суть. Поэтому эмоционально, харизматично, напористо было у Трампа, и это любит зрители. Знаете, иногда зритель вообще не воспринимает чисто форму, подачу, экспрессию воспринимает, а анализировать суть, можно это сделать, завершить войну за 24 часа или нет, как. Вот мне бы хотелось, наверное, оно так и будет, то я не исключаю, что произойдет замена после этих дебатов. По крайней мере, об этом серьезно заговорили, Байдена, я имею в виду. Мне бы очень хотелось просто посмотреть, как Трамп бы эту войну за 24 часа бы завершил. И там очень много еще нюансов. Интересно, то есть если Трамп говорит, я бы тогда дал Украине столько оружия, сколько там необходимо, чтобы Путину, значит, есть такая возможность, получается. Путину дать Украине оружие, просто почему-то ее никто не использует. Мы-то с вами знаем, что есть. Так, ми знаємо. От якраз це тому, що її зараз і не використовують, можливо, тому, пригадуєте, панове, як казав Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону, що йому, напевно, було б вигідніше, аби Байден прийшов знову до керма Білого дому. Олександр, як ви думаєте, чи очікують і зараз в Кремлі, що Байден прийде, чи насправді, як каже і до цих дебатів, і на загал низка аналітиків, що Кремлю вигідний Трампушка, який прийде і отак, можливо, домовиться з ними або заморозить цю війну. Як після цих дебатів? Чи стежили, як ви гадаєте, в Кремлі за ними, і чи змінилося їхнє сприйняття того, хто був би їм вигідний? Нам, звісно, все одно, що вони думають, але тим не менше, щоб температуру знати. Я думаю, що стежили. Путіну якраз підготували довідку, він десь на стадії її дочитування. По цьому, тому що він же читає з паперових носіїв, вон аудіовізуальний контент менше якраз. Там все, значить, по старинке, з удареннями, запятыми, хто що сказав, хто як відреагував і так далі, і так далі. Значить, звичайно, стежать. Безумовно, вони теж зважають. І всі стежать, всі дивляться, всі реагують як можуть, прогнозують щось. Взагалі, чи можна щось зараз прогнозувати, я навіть не знаю. Не берусь навіть. От реально навіть не берусь. Тому що ситуація настільки вона зараз складна в силу багатьох причин. І в силу того, що Трамп може зробити так, а може зробити інакше взагалі. Тобто він може більше підтримати Україну, взагалі натиснути на Путіна. Байден все ж таки буде балотуватись, чи не буде, чи замінять на Мішель Обаму. І тоді взагалі для нас це все. Я не знаю тоді, що можна говорити і на що сподіватися. Тому що якщо Мішель Обама буде проводити політику свого чоловіка в момент анексії Криму, ми розуміємо, що це для України може означати. А з іншого боку Трамп. Тому ситуація реально дуже складна. Вона дуже складна, вона багато в чому не прогнозована, в тому числі для Кремля. Я допускаю, що, ви знаєте, я схильний думати, що чому у Трампа завжди якесь таке бажання щось з Путіним. Я не виключаю, що у Путіна може бути якийсь компромат на Трампа. Різного характеру, абсолютно, з його такого, знаєте, бурного іншого життя. Різні історії, чутки ходили. Але, можливо, це вже втратило свою актуальність. І, можливо, воно вже зовсім зараз не потрібне, воно не відіграє жодної ролі. І знову ж таки, для Росії, ви думаєте, що Путін знає? Він же ж потім поправився, здається, давав десь інтерв'ю
І він сказав, що вони не знають, хто стане президентом Росії, взагалі не знають, чого чекати. Я не знаю, я не можу спрогнозувати нічого. Я не можу сказати, хто для кого зараз буде кращим президентом. За виключенням Мішель Обами, я не думаю, що вона буде кращою, ніж її чоловік для України. Ось це я можу сказати. В решті частини все настільки зараз непередбачувано, що нам просто в цих умовах залишається зараз витискати від нашої взаємодії, співпраці зі Сполученими Штатами на максимум все, розуміючи, що це може змінитися через рік. Може змінитися кардинально або в одну, або в іншу сторону, або може залишитись так, як є. Як воно буде, я не берусь зараз прогнозувати. Дуже складно, треба тільки чекати. Дякую. Тут ваш аналіз точно змістовний. Рухаємося далі. Можна спрогнозувати завжди, що Дмитро Дон Алкоголь Медведєв потроху погрозами ядерного шантажа і Третьої світової війни, яка і так насправді іде завдяки якраз зусиллям Російської терористичної федерації. Він там напередодні вийшов в рамках, в них там чергові якісь міжнародні форуми, які від міжнародних мають нічого від слова зовсім юридичних, і каже, от конфіскували активи, буде Третя світова. От не погодитися зараз на мирні умови від Путіна, буде ще гірше. Ну, давайте чергові ці погрози навіть не в Телеграмі, а ротом озвучені Медведєвим послухаємо і повернемось. Есть изменения на земле и есть изменения в Конституции Российской Федерации. Вот это должно учитываться. Ну и, безусловно, то, о чем было сказано президентом, а именно провозглашение нейтралитета Украины и не вступления в недружественный нам военный блок. При таких условиях переговоры могут быть продолжены. Но если они не состоятся, и об этом тоже было прямо сказано, то последующие переговоры, а они рано или поздно, естественно, эти переговоры возникнут, они случатся, они будут уже проходить на худших условиях. То есть на условиях с учетом того, что произойдет в ходе специальной военной операции для Украины. Кажуть, в нього там нова коханка, щось геть мозок, напевно, затьмарила. Борисе, от ці погрози, це кому? Я вообще думаю, что Медведев просто по любому поводу грозит Третьей мировой войной. То есть заморозили активы, Третья мировая, будете бить по территории России, Третья мировая будет вам, значит, вовремя настойку глота не занесли, Третья мировая будет обязательно. Поэтому Медведев, он для озвучки пожеланий Путина существует давно. У него трагическая судьба, конечно же, у Медведева. Я думаю, что он, как это говорят в народе, кулек заливает ровно потому, что свою роль в истории как пробника Путина ощущает все-таки, временного заменителя Путина. Он это понимает. Но все, у него должность абсолютно реальная. Заместитель секретаря Совета Безопасности. То есть он с этой должности абсолютно официально может угрожать. Вопрос вот в чем. Я вот наблюдаю периодически за Медведевым, за российскими пропагандистами. Количество ядерных угроз, как это, астрологи объявили месяц ядерных угроз, это количество увеличивается в последнее время. Все чаще звучат эти ядерные угрозы. Почему они звучат? Потому что делают больно Российской Федерации, делают неприятно Кремлю. Снятие запрета на удары по территории. Вопрос, решенный с прибылью от российских активов. Вот сейчас уже мы получим буквально в следующем месяце первый миллиард с лишним уже от прибыли от российских активов. Поставки атакамсов постоянно и довольно часто мы их используем, значит, уже и следующая партия прибыла. Не та, которую Байден выписал тайно в феврале. Ну, то есть целый ряд событий произошел, которые вынуждают агрессивнее вести себя российских спикеров и вынуждают агрессивнее действовать Путина. А дальше Путину просто показали, что на твою эскалацию будет наша эскалация. И вот в этой игре на слабо, в ней конца нет. То есть эскалировать будут с обеих сторон. Для нас это плюс. Это цинично сейчас прозвучит, но это плюс. То есть Путин, который будет поднимать градус, пытаться, значит, запугать Запад, потому что там дают помощь, он в этой истории может зайти за определенные линии, когда уже будет сказано Украине, давайте уже на всю глубину
на 300 километров по России, баллистикой, атакам, и давайте вот вам еще, может, что-то еще дадим. Поэтому небезопасная игра, но что поделать. Олександре, чи погоджуєтеся ви, що ось таке підняття градуса, і зараз я не про бокал Медведєва, воно дійсно нам може бути на руку? Ні, ясно розумієте, що так, певною мірою я погоджуюсь, тому що постійно йде стирання червоних ліній, і удари по території Росії – це одне з таких стирань ліній, безумовно, і це працює. От логіка тиску, як от змусити Росію виконати умови, це тиснути. Це в тому числі інструментарій, який йде і говорить про ескалацію проти Росії в даному випадку. А з іншого боку, ви ж розумієте прекрасно, що, скажімо так, цей рік, ось зараз друга половина, попри ситуацію на полі бою, як вона буде розвиватися, він буде ознаменований в міжнародно-політичній площині тим, що будуть шукати шляхів до майбутніх перемовин. Україна їх шукає через глобальний саміт миру, установивши певну загальну рамку, від якої ми не відходимо, і яку ми просимо забезпечити за підтримкою тих, хто підписує декларації саміту. Росія її шукає за допомогою Китаю або за допомогою ультимативних погроз, в тому числі застосуванням ядерної зброї, інших козирів немає. Я не виключаю, що з точки зору ескалації ми побачимо цього літа якусь військову операцію через Дніпро. Росія буде пробувати досягти якихось цілей. Їм важливо пропагандистськи продемонструвати, що вони не просто висувають ультиматуми про те, щоб Україна залишила Херсон, наприклад, а вони готові навіть це діяти військовим чином і досягати цього військовим шляхом. Тому я не виключаю, що саме по Дніпру якась їхня активність може бути. До цього треба готуватися. Але вони, зрештою, цілі не досягнуть, але просто демонстрації і пропагандистські наповнення якісь будуть мати ці дії. І просто йдуть зараз пошуки. Тобто ми шукаємо і ми пропонуємо свій план. Росія поки що наполягає на своєму. Але я би звернув увагу, що на заяву президента України Володимира Зеленського у Брюсселі, яку, до речі, я підтримую, він сказав таку річ. Він сказав, що Україна шукає миру, і через кілька місяців ми запропонуємо ще оновленіший наш концепт. Тому що у нас є вбиті, у нас є поранені. Так, і ми не можемо воювати роками. довго. Це абсолютно правильний меседж. Що ми повинні відбити зараз, от питання наших відносин з Заходом і так далі, це війна на виснаження на роки. Не дай Боже нам такого, тому що ми, якщо зайдемо на цей шлях, то дуже важко потім буде з нього вийти, і в яких кондиціях ми вийдемо, і чи вийдемо, це ще питання. Тому, власне кажучи, зараз пішли гострі заяви не тільки з точки зору ситуації на фронті, там, ескалації і так далі, а й в обмінах думками і заявах. Кожен хоче створити ту переговорну рамку, в рамках якої, вибачте за тавтологію, вони готові далі рухатися і діяти. Росія чітко дає зрозуміти, що вони наразі не готові відмовитися від своїх ультиматумів. Слова Медведєва підтверджують те, що говорить Путін. Однозначно, так. Ми це теж розуміємо, і виклики від них і в військовому векторі, і в дипломатичному також. І бантик наприкінці нашої розмови, не так багато часу, але є. Здається, вони почали не тільки підозрівати, а ще й визнавати. Значить, цікаве повідомлення від губернатора регіону Максимки Єгорова надійшло в нього в Телеграмі. Він пише, що дрон атакував нафтобазу в Тамбовській області, і мальчик більше не їде в Тамбов. Це він не написав, але подумав. Але що йому їхати, він поки там. Зате, каже, інші можуть виїхати, і про евакуацію в разі необхідності теж помірковує. О 4:35 ранку в Мічуринському муніципальному окрузі Тамбовської області зафіксовано приліт безпілотника на нафтобазу. В результаті утворилося, пише він, невелике загоряння. Гляньте, не каже, що нема послідствій на землі. Наразі пожежу локалізовано. І також він додавав, що до найближчого населеного пункту 3 кілометри і в разі необхідності мешканці можуть бути евакуйовані. Зрозумів Єгоров, очевидно, що справа рук порятунку мешканців регіонів, де є нафтобази і законні воєнні об'єкти, це, як казав і Рустам Мінниханов свого часу, очільник Татарстану, це лише їхня справа рук. При цьому Міністерство пресічення Російської Федерації написало, що перехватувало, все унічтожало, але чомусь якраз про Тамбовську область не згадало. Це ж треба, да? Значить, Борисе, скажіть, будь ласка, про що це говорить, що самі губернатори на місцях стали визнавати те, що атака була, і те, що послідствия на землі теж прибули?
Ну, просто визуально. Сейчас же мы ж в современном мире живем, когда рассказывают, что все быстренько потушили, там трава немножко подымила, а потом с 9-этажный дом пламя на нефтебазе, пылают резервуары. Вот в данном случае он 50 на 50 соврал и сказал правду. То есть он сказал, что быстренько все потушили, незначительно, и тут же сказал, что возможно, если эвакуация будет, мы вас эвакуируем. Куда и зачем ты будешь эвакуировать, если ты уже все потушил? И во-вторых, он пишет, что 11 пожарных расчетов тушили незначительное вот это возгорание. Не рассказал еще про пожарные поезда, но я думаю, что там... все почему? Да потому что дроны наши прекрасные, разных модификаций, теперь очень по разным стратегиям атакуют. То есть одни вскрывают, скажем, крышу, резервуары ударами, другие потом сверху поливают напалмами. Это вот из недавних свидетельств, как наши там комплексно взаимодействуют. То есть прилетают одни, другие через пару часов. Ну, в общем, красота сплошная. Поэтому горят нефтебазы. Поздравляю, кстати, мы таким образом, наверное, с Днем Конституции. Да. Я, собственно, и наших телезрителей поздравляю. Сегодня мы забыли это сделать. И еще мы забыли сказать, что нужно подписаться на канал, на котором вы нас смотрите, на канал Александра Мусиенко обязательно, и на канал Бориса Тизенгаузена. Вот здесь все ссылочки будут под видео. У нас подход разный, но, поверьте, не пожалеете. Але й тематика від того ще більш ширша. Ми не забули, якраз наприкінці хотіли ми привітати. Ну, вітаємо зараз дійсно всіх наших глядачів, всю Україну з Днем Конституції. Конституція захищає, гарантує наші права та обов'язки. Нею не підтираються, як в Російській Федерації, де Путін 10 тисяч разів Конституцію під себе поклав і переписав. У нас це дійсно основний закон нашої країни. І саме за те Конституція забезпечує наші права, дотримання Конституції, територіальну цілісність нашу і нашу незалежність забезпечують наші бійці на фронті. А ми тут як можемо. Всіх вітаємо. Дякуємо і підписуйтесь, друзі. Дійсно, Мусієнко. Ченел, активне посилання в описі під цим відео. І Тізенгаузен великими синіми літерами теж активне. І теми міжнародні, і теми військово-політичні. Все там знайдете, ба більше не тільки їх, а й глибокий аналіз. Олександре, ну і хвилинка вашого часу. Військове значення атакованої нафтобази в Тамбовській області. Ну, військове в даному випадку можна сказати, що на фронт це не позначиться і не позначається, тому що палива на сьогоднішній день, з забезпеченням паливом у ворога проблем немає. Це треба констатувати. Тому що, в принципі, вони справляються поки що тими запасами, якими є. Плюс, розумієте, рух техніки не настільки великий, зараз жива сила, зараз дрони, зараз багато чого іншого, але, в принципі, логістика працює. Це має... все-таки більше ефект, я думаю, економічний, він має призвести до деморалізації економічних збитків. Ну, от дивіться, є статистика, я додам ложки дьогтю, тому що ми маємо думати, що нам з цим всім робити і як діяти далі. І в Україні загалом, і нашим партнерам, бо Reuters нехай і посилається на дані Мінфіну Росії, але вони порахували, що цього року на 50% Росія збільшить доходи від продажу нафти і газу. Тобто є над чим задуматися, ця цифра, на жаль, і це не про Україну. Ми не можемо все зараз покласти, як би нам не хотілося, всю нафтопереробну галузь Росії, а хотілося б. А це і до наших партнерів, які, на превеликий жаль, от ви знаєте, родовище Сахалін. От, наприклад, Сполучені Штати зробили виключення для цього родовища і ще на рік відтермінували санкції для постачання звідти там газу в Японії і так далі. І на превеликий жаль, ось ці поблажки і виключення санкцій дають можливості Росії ще досі заробляти і фінансувати агресивну війну проти України. Тому цьому потрібно, звичайно, покласти край. Будемо класти край і Росії, і її режиму. Дуже дякую, друзі. Ми не кладемо край ніколи нашим розмовам. Просто у нас буде пауза на вихідні, після якої ми з усіма з вами зустрінемося в наших звичних і незвичних, але вже теж традиційних форматах. Дуже дякую вам. З Днем Конституції ще раз всіх. Бережіть себе. До зустрічі. До зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Борис Тізенгаузен, політехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Всі ми були разом із вами, друзі. Дякую, що ви також провели з нами цей час. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Я впевнена, що вам є що сказати з приводу тих тем, які ми обговорили. Підписуйтеся, будь ласка, на наші ютуби, ютуб Мусієнко Ченел, Тізенгаузен та 24-го. Ну і на Західне теж заходьте, там теж цікаво. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.